Українських миротворців у Конго евакуювали. Біля їхньої бази почав вивергатися вулкан Ніранг-Гонго. Це один із найактивніших в Африці. Жертвами вже стали 15 людей. Цифра може бути неостаточною. Із міста мільйонника вивезли жителів. Яка ситуація наразі, знає Геннадій Вівденко. Українська база миротворців за кілька кілометрів від джерела найактивнішого вулкана у світі Ніранг-Гонго. Коли у суботу почалося виверження, нашим бійцям довелося терміново евакуюватися. 200 українських військових залишили табір. Техніку, а це гелікоптери та спецавтомобілі, також екстрено передислокували. Зберігаємо спокій, тому що на сьогоднішній день ситуація вже не така, скажімо, гаряча, як було минулого разу. Хотіли би заспокоїти членів наших родин. Усе з нами нормально, усе гаразд. Лава за добу дісталася передмістя Гоме. На своєму шляху вулканічна маса знищила 3 населених пункти і зупинилася поблизу міжнародного аеропорту. Загинули 15 людей. Місцева влада закликала населення залишити місто. Сусідня Руанда відкрила для біженців кордони. Наразі українські миротворці вже повернулися в повному бойовому складі в базовий табір. Службу несуть у черговому режимі. І в разі повторного виверження готові до евакуації, каже командування. Після того, як отримали інформацію про те, що більш-менш активність вулкану стабілізувалась і знизилась, то ми десь з другої ночі почали повертатись в табір. 2 вертольоти повернулись в Гому. 3 вертольоти, поки знаходяться ще в Букаво, дозволу перелітати немає. Тому що з сьогоднішнього дня місія забороняє використання аеропорта Гома, в тому числі по перельотам в зв'язку з вулканічною обстановкою. За словами миротворців, вулкан ще активний. Відчутні підземні поштовхи. В небі вулканічний пил. Тож військові із місцевими вулканологами моніторять ситуацію. Командир знаходиться в аеропорту, запускається для того, щоб провести повітряну розвідку району вулкану по вулканічній обстановці. Він з собою взяв на борт фахівців-вулканологів, сейсмологів. І от так щоденно 1-2 виліти по спеціальному дозволу місії виконуються для того, щоб постійно моніторити обстановку по вулкану. Востаннє вулкан Ніранг-Гонго вивергався у 2002 році. Тоді загинуло 250 людей. 120 тисяч залишилися без даху над головою. Українські миротворці в Конго базуються вже 9 років. Стежать за мирним процесом після війни у 1998-2002 роках. Виконують завдання із логістики і транспортування сил ООН. Іноді беруть участь у бойових діях. Геннадій Вівденко, подробиці телеканал «Інтер».